Пані Ірина планує займатися підприємництвом, тож каже, поки трудова книжка в неї на руках. Вважає, якщо всі дані будуть у мережі, то це значно зекономить час і працівників, і роботодавців. Як відкрили, зробили записи і все. Потом, когда-то они были в отдел кадрах, все перейдет, если в электронный формат, ну почему нет. Очень удобно, вся база данных занесена, ты можешь смотреть, если есть вопросы, пришел в пенсионный фонд, записался на прием. А до фахівців прийти можуть ті, хто до електронної трудової хоче внести стаж, якого бракує. Бо реєстр пенсійного фонду містить дані, починаючи з 2004 року. Використовуючи кваліфікований електронний підпис, може подати відомості про трудову діяльність. Але при цьому трудова книжка буде діяти, як і раніше. Роботодавець повинен бути на вимогу застрахованої особи внести необхідні записи щодо прийняття або звільнення працівника у паперову трудову книжку. Перехідний етап триватиме 5 років. За цей час роботодавці або самі працівники мають надіслати інформацію, якої не вистачає, на інтернет-портал Пенсійного фонду. Ретельно перевіряємо всі поля стосовно прізвища особи, його персональних даних та завантажуємо відскановані. персональних даних.